Всім привіт! Зараз я вам розкажу, куди вам іти на різдвяний бар. І так, показую. Є вход отам, є вход там. А є, коротше, вход ще сюди. Бачите, тут мілітарі, опасно написано, мілітарі. Стояти така сцена, її зараз нема. Тут буде такий лінолеум, і тут буде відбуватись різдвяний бар. І так, я вам ще отак от покажу, щоб ви це все запам'ятали. І в суботу ми з вами побачимось. Пока!